На фасаді 9-ї школи Тернополя відкрили пам'ятні дошки командиру роти 105-ї бригади тероборони Сергію Королю та бійцю полку «Азов» Віталію Ковалю. Вони загинули під час виконання бойових завдань на російсько-українській війні. Вшанувати пам'ять командира на псевдо Махно прийшов побратим Сергія Короля Ігор Нюня. Розповідає, 52-річний командир загинув 24 лютого цього року, виконуючи бойове завдання під Куп'янськом. Якби таких командирів рот у нас було пару тисяч, я думаю, вже би ту війну би виграли. Це людина, разом з якою ми прийшли 24-го, пів 8-ї ранку в воєнкомат. Зразу формувався батальйон територіальної оборони. Він возглавив роту, піднімав їм всім, як то кажуть, настрій. За 7 місяців, як справжній офіцер, він вийшов від сили, може, в загальному днів на 15. А рахуйте, 6,5 місяців він з нуля не виходив. Людей ми по можливості міняли, командир завжди лишався на місці, завжди йшов перший, завжди. Він ніколи не сказав «вперед, хлопці», завжди він казав «хлопці, за мною». Почався бій, він якраз був на позиції з гранатометом і так вийшло, що він загинув в пів 8-ї ранку 24-го числа. 26-річний Віталій Коваль загинув на Бахмутському напрямку, розповіла його класна керівничка Наталія Гнатюк. Коли почалась повномасштабна війна, на другий день, 25 лютого, він записався в Тернопільську тероборону. Проте він завжди хотів бути в ЗСУ. Військомат дав йому відмову, оскільки він не мав бойового досвіду, бо не служив в армії. Але рішення було його твердим. У червні 2022 року він поїхав у місто Покровськ Дніпропетровської області, пройшов там курс молодого бійця та вступив до полку «Азов» і боронив Україну на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. А 25 листопада він загинув як герой, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Після освячення школярі, вчителі та побратими загиблих воїнів поклали квіти до пам'ятних дошок бійців. За словами директорки 9-ї школи Галини Кізілової, пам'ятні дошки виготовили та встановили за кошти волонтерів. Ми хотіли, щоб це бачили і діти, щоб це бачили ті, хто є нашою громадою, і щоб вчителі, тобто всі, хто міг, долучився до цього. Я не скажу вам точної суми, але сім'я на це не витратила ні копійки, тобто все було зроблено таким чином, щоб була допомога громадських організацій і тих, хто долучився добровільно для відкриття цих дошок. Сергію Королю указом президента посмертно присвоєно звання Герой України. Віталій Коваль посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня, розповіла Галина Кізілова. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.